Неможливо проводити ремонти от, при наявності автомобілів на парку місцях. Тому ми робимо частинами. Зараз ми робимо оцю частину повністю разом з бруківкою, з асфальтом покриттям. Потім ми закриваємо другу половину площі і, відповідно, будемо робити відповідно другу половину площі. Пішохідний перехід з пандусним проїздом і з фонарями, з лавочками, тобто повністю відділення пішохідної зони від проїжджої частини.